Друзьяки, всім привіт! Очередний, виходить, це вже останній з кабанчиків Нюркін, Кантур Ландрас. Перед цим ми обирали його, і, виходить, з цього виводка, а це вже один клітки оставався. Чуть-чуть, бачимо, що чуть менший він. Зараз покажу сало в розрізі яке. Ну, ось отаке. Чуть-чуть менше, чим предыдущий. Ну, не набагато, ну, менше. Отак. Отак. Шкурочка така. Все таке. Также хочу предложить, вернее, показать вам, що у нас появилось із новинок. У нас є смалець у продажі. Це ті, хто не знає, хто забув. Смалець в продажі 100 гривень, банка літрова. Якщо берете 5 банок, то по 80 гривень. Також шкварки по 100 гривень. Це просто ми витягнули з холодильника, все з холодильнику було, щоб вам показати. І також ж моє саме любиме, це сало кручене, перекручене з часником і зеленью, і соль. Ну, всякі там перці, таке все. Зараз вам покажу. Дуже вкусна тема, на хліб просто намазуєте і все. Ваша задача забрати посилку на новій пошті, достати, мазати на хліб і їсти. Хоч під чай, хоч під кофе, хоч на завтрак, на обід, на вечерю, що хочете. 200 гривень, да, Віка? Це Віка займається. Обрізки всякі з сала перекручує, додає туди все необхідне і виходить, ой, аж їсти захотів. Кручене сало перекручене з часником. Ну, ми його називаємо сало з часником, ну, а взагалі там і зелень, і перець, і часник, коротше, все. Так, йдемо далі. Спина. І поки ми зараз пару неділь різати не будемо, зробимо перерив того, що все не вспіваємо. Зараз багато накатилося роботи, і якби там є ще що різати, ну, підожнемо. Коротше, пару неділь зробимо отбой. І віддаю машину в ремонт, і, ну, і возити треба буде, і те, і все. Я, коротше, все, що підкупив, що нам треба було для корма, щоб поросятам все було, що їсти. Ну, щоб машину, грубо говоря, може було якесь время без машини. А різати поки не будемо. Ну, а вам можу поки перебитися вишкварками, смальцем і салом крученим часником. Також, кому треба ножі, всі ножі в продажі є, різні. Ось отакий нож, то пишуть, який куди нож. Ось отаким ножом я ріжу і таким ножом розбираю на часті. А вирізаю кость, можу і цим вирізати кості з м'якоті. Ну, краще вирізати ось таким. Ось такий, або ось такий. Ось оцим я. Оцим, цьому вже, по-моєму, другий год. А це новий. Це вам, щоб показати. Тобто, це не різні, це із дорогих серій. А є дешевше в половину. То для кухні, для дому. Ну, ті йдуть і в ціні дешевше. Кому треба, заказуйте. Поїхали далі. Лопатка. Ось оце йде на сало, кручене з часником. Отакі всякі обрізки. Отак. Все так. І ще одна лопатка. Ой, зразу, бачите, от я беру оп, часть, відрізав. Оце піде на сало, кручене з часником і на вижарки. Отак збираємо і получається безвідходне производство.
такий не сальний виход. Ну, м'ясо более-менее, і сало теж более-менее. Ну, мені не понравилось. Кантур покритий ландрасом, не понравилося, більше я крити не буду. Я вже який раз їх убираю і, ну, нема того, що у других. Коротше, більше, ну, я вже це казав, ну, це може хто дивиться перший раз, той подивиться перший раз. Ось, бачите, опа, то же саме, обрізки. Ну, а далі вже на ділове. А це туди в холодильник на полочку зразу. Так же само. Вирівнюємо на обрізки. Ножи дуже хороші. Хто брав, той знає. Так, все, і пішла тяжова артилерія під черевик. Ще, правда, все свіженьке, ну, нічого. Під черевик. Починаємо. І складаю отак. Там багато мені пишуть. Ну, я так розумію, люди буває пишуть коментарі, от, допустим, за завіс тюльпана. І, наскільки я зрозумів, представлення не мають, який должен бути тюльпан примерно весом. От мені сьогодні написав один чоловік коментарій, що типа в тюльпана там максимум 200 кілограм, а все остальне то твоя бурна фантазія. І от я думаю, він написав в коментарі то, що ріже, ну може бачив колись як ріжуть. От чого він взяв, що такий вес? І я так розумію, це люди, які не зв'язані з свиноводством, а просто сидять вдома і там на роботі в обід дивиться і пише коментарій і те, що він думає. І я йому хочу об'яснити зараз. Ми кожну неділю, буває одного, буває двох, буває трьох, в неділю ріжемо. І я почти кожного, ну скажімо так, з трьох-двох я завжди важу. Почти кожного. Буває так, дивлюся і примерно угадую вес. Ну воно нам то плюс-мінус, ну. І як ти думаєш, знаю я, що в тюльпана більше 200 кілограм чи ні? На глаз, навіть, я вже їх скільки ми... П'ятий год займаю свиноводство, а ріжу, що сам другий год. Другий год? Ну, вроді би другий год. Ріжемо постійно багато. Тобто я знаю, що в ньому буде в районі, я не кажу, що буде більше 300. Хотілося б, але знаю, що 300 це точно буде. В тюльпана. 300 кілограм точно буде. Я навіть до нас... Ветврач приходив ось на днях. Я кажу, що мол так і так. А ну глянь, скільки вес в тюльпана. Ветврач зайшов, заглянув, навіть не заходив, заглянув, 300 буде став. Це людина, яка постійно по весу підбирає кількість лікарств всього, тобто, щоб проколоти, треба узнати вес і так далі. І от він глянув, 300 буде. Я кажу, 11 місяців, він каже, дуже хороший показати. А люди є, пишуть, все одно мені. Так це ще ладно, цей написав 200, а перед цим написав 120 кілограм в тюльпану. От чого люди відталкуються, це я не можу зрозуміти. В них чи, я вже думаю, може в них оті телевізори, як ото довоєнні ще, знаєте, ото на воді маленькі. І вони ото дивляться, може їм кажеться, що воно... Із-за того, що екранчики маленькі на цих телевізорах.
Ні, різниці не, просто я хочу понять, от пише людина, він хоч примірно понімає, ну бачив там. В основному, я так розумію, що пишуть ті, хто вони не держать отакі коментарі. Ті, хто не держать і не ставкаються, вони пишуть. А хто? Навіть от один пише там максимум 120 кг, а другий пише, та ти подивись на підчеревок. Ну ми обирали, підчеревок був сантиметрів 10. По підчеревку видно, який вес примерно, що там більше 150 кг. А він написав 120, тому що ну, так він рішив. А хто понімає, ті понімає, там є що. Там багато хто пише, там замір це одне, а кинеш на віса буде більше, якщо він м'ясний, якщо сальний буде менше. Тобто це ось коментарі людей, які дійсно ну, понімають. Так, це все сюди. А це розложить сюди. І також маленький кусочок попробую. Із задка. То я завжди спину пробую. А це попробую з задка. Так що, друзі, кому що треба, поки різати не будемо. Заказуйте те, що є. Смалець, вижарки і сало перекручене з часником. Їсти просто хоче, вже почало друга. Я завжди так пробую, щоб розуміти, ну, як впихати. Більше наступний раз, чи менше, чи так же продовжувати. І аромат соломи пробую так само. Ну, а це ж їм. Чи чувствую солому? А, нормально. Упечено теж нормально, тобто так і продовжать. Ну і виходить, будемо ждати тюльпана. Тюльпану залишився місяць. Скільки буде, покажуть віса. Я зроблю відео, як будемо важити. Переважимо його несколько раз. Щоб сумнень ні в кого не було. Ну а взагалі, я сам чув, що він такий здоровий у 11 місяців. Бо ми так довго не держали. Ну, свиноматок то держав, а от корм так довго не держав. Скільки буде, оце ж для себе узнаю, чи все мені понравиться, іменно виход, все, реалізація по деньгам. І тоді прийму рішення, чи держати, допустимо, таких як тюльпан 12 місяців, чи лучше по 6 місяців. Ну, все покаже. А може буду і так. Ну, тобто воно все буде видно. Я чистий із-за цього. Сало дуже вкусне. Ну, а так нічого не міняється. Ошийки відділені від кістки, лопатки одна м'якоть, вирізки, задки, грудинка, галяшки. Ребра порубані вже на ленти, ну, то есть все, і кості, все вже я порубав. Так що то так. Зараз я ухожу своїм займатися, а Віка займається своїм. Хто що позаказував, порозділяє, поопреділяє, коротше, посозванюється, поспишується, ну, отаке. То есть, отак. Так що всім спасибо за внимання і всім пока.